Так, друзі, чуєте? Не чуєте? Я сподіваюся, що чуєте. Так, як зробити темніше? Треба якось руку так красти. Хайль Ташбаєв, одразу все нормально стає. Так, тагнути себе. Не забудьте зараз з'явитися. Так, Хайль Ташбаєв, оба, і все нормально. Такий фюрер, такий раз. А руку прибрати, бачите, дуже яскраво. Ну, що я можу поробити? Такий, на жаль, тут автоматичний цей... Так, мені зараз, я одну роботу зробив, мені зараз треба робити дуже швидко другу. Зараз я... Секундочку, що я тут намагаюся зробити? Ага. Мені треба було зробити це. Так. Ладно, потім розберемося, часу немає. В чому, коротше, предісторія, да? Предісторія в тому, що Андрій Матрій, я так розумію, російською мовою це, ну, в нього такий, ну, якби, юзернейм на Фейсбуці, да? А, він написав пост, де він, він написав на червоному фоні такому, ось я можу вам подивитися, бачите? Вчора там, чи коли він, чи позавчора, що заважає організувати відкриту всеукраїнську комунікацію серед патріотів України для координації спільних дій? На що я йому відповів? Я перепостив це і сказав, що Андрій, як ти вже дістав своїми комунікаціями? Якщо ти мені знадобишся, я тебе миттєво навіть з-під землі достану. Оце і є комунікація. Ну це жарт такий, да? Ефективна і надійна. Комунікувати є чим. Ось моя думка. Те, що я намагаюся довести до людини. Ну, я не кажу, що я повинен або зобов'язаний йому щось доводити. Просто він постійно проявляє активність, я бачу, скажімо так, серед патріотів. І постійно при цьому він продвигає конкретну платформу під назвою Mumble. І зараз я хочу про це поговорити. І поговорити про своє відношення до людей, які, на мою суб'єктивну, можливо, помилкову думку, зафіксувались на чомусь одному і настільки зацементовані на цьому, що не можуть посунутися ані на міліметр або йоту. І ці люди, на мою думку, свої здібності, свій розум, свою енергію витрачають на ніщо. І це я зараз буду намагатися вам донести. Я йому це написав і пишу, комунікувати є чим, було про що. На що Андрій Матрій відповів, і я зробив собі скріншот, щоб я довго не шукав. І ось що він каже. Расел Таш пише, як ти мене вже дістав своїм комунікацією. І він пише наступне. Перепрошую за мою наполегливість, але я відкрита людина, з дуже щирими намірами. Моя та риба золота. Тепер я вимушений для тебе відкривати страшенні секрети, Андрій Матрій, да? Андрій Матрій, ти хоч би, ну, ім'я якось в українську вже написав, чи що. Ну, добре, так це твоя власна справа. Давай я тобі відкрию страшенні тайни, бо я бачу, що ти тут все, що ти написав, воно все в тебе, ну, такі, щось для тебе, я бачу, таємничі такі діла, які ти ніколи, ніхто тобі не розказав, не сказав. Дивись. Про те, що ти відкрита людина з дуже щирими намірами в сучасному суспільстві вихованих людей, не прийнято самим про себе це казати. Прийнято, щоб інші люди про себе так казали. Розумієш? Ну, не кажемо ми, я щира людина, в мене карі очі, я такий красивий, ой, ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, піду я в садочок та з'їм по червячку. До речі, про червячки. Андрій, я тобі можу відкрити страшенну таємницю, червячків можна їсти. Зараз я тобі продемонструю. Бачиш, червячки. Це на жарт. Das American Gummy червячки. Можна їсти. От. Так, про що я хотів тобі сказати? Я хотів тобі сказати, друже, що не треба, по-перше, про себе розказувати, про тебе розкажуть інші люди. По-друге,
А при чому тут твої щирі наміри, чи що ти відкрита людина? Я взагалі не розумію. При чому тут одне до одного? Це що, довідка про те, що ти не можеш якусь маячню нести? Або просто якісь нерозумні дії творити? Якщо ти щира людина з відкритими намірами. Я теж щира людина з відкритими намірами. Іноді таке щось витворю, що сам думаю, про що я там думав, де та голова була. Розумієш? І от тепер ми починаємо дивитися на людину, в якої зацементовано це все. Далі Андрій пише. Моя мета, бере в якийсь тут скобочки чи що це, змінити систему державного управління в Україні. І я знаю, як досягти цієї мети. І тут починається ключове слово, на яке я вам завжди пропоную звертати увагу. Це ключове слово «тільки». Він каже, тільки побудувавши відкриту горизонтальну комунікацію. Коли люди кажуть «тільки», от тільки це спасе Україну, от тільки це спасе всіх, оце тільки ця людина може бути президентом, оце тільки ця людина нас приведе, там великого розуму, як правило, вже нема. Червячок заважає, ну треба ж проживати. І от Андрій Матрій для себе він зробив відкриття. Я знаю, як досягти цієї мети, тільки побудувавши відкриту горизонтальну комунікацію. Тепер давайте розберемося, що таке горизонтальна комунікація. Горизонтальна комунікація – це комунікація між людьми. Сергій Довганчин, у нас з тобою зараз горизонтальна комунікація. Ти сказав «да». Я кажу «да». Ми з тобою комунікуємо зараз. Всі інші можуть написати зараз комент. Я можу миттєво на нього відреагувати. Також, якщо мені треба когось зараз знайти, Андрій Матрій, я не буду з тобою зараз разом казати, розмовляти, тому що мені треба їхати. Я тобі розказую свою суб'єктивну думку про це все. Добре? І бачиш, що у нас зараз з тобою, Андрій Матрій, проходить? Що у нас з тобою відбувається? Горизонтальна комунікація. І нам для цього мамбл не потрібен. Ну ти постійно просуваєш мамбл. Що таке мамбл? Мамбл – це голосовий сервер, зв'язок, який був використовувався гравцями в комп'ютерні ігри в інтернеті. Цьому сервісу 13 років. Це динозавр якогось періоду за сучасними мірками сервіс. Цей сервіс пішов даун. Чому? Тому що Xbox, PlayStation також зробили платформу, де ти граєшся. Чому голосовий? Треба хедсет, треба мікрофон. Для чого? Бо в тебе руки зайняті джойстиком. Ти граєшся, і ти своєю командою, коли ти йдеш і стріляєш, у вас там команда проти команди, вам треба між собою розмовляти. Андрій, ти це колись побачив, і ти вирішив, о, оце у нас буде вирішувати всі українські проблеми. Ні, це не буде вирішувати українські проблеми. Чому? Я тобі пояснюю. Бо це лише маленька складова величезних можливостей горизонтальної комунікації. Що я намагаюсь тобі сказати? Горизонтальні комунікації вже давно розбудовані. Мені когось треба знайти? Інстаграм, Фейсбук, все що завгодно, Ютуб. В Ютубі можна написати. І я знайду людину, і вона мені відпише. І ми з нею треба, месенджер треба, мені когось швидко треба, по телефону наберу. Дуже швидко треба, в етер вийду і скажу, Андрій Матрій, ти оба і з'явився. Це що, на горизонтальні зв'язки? Мені що, до Порошенка треба йти, щоб до тебе достучатися? Ні. Андрій, горизонтальні зв'язки існують, вони розбудовані, але вони чомусь не рятують Україну. Чому? Саме тому, що справа не в горизонтальних зв'язках, а в тому, що під час їх горизонтальних зв'язків обговорюється. Але проблема в наступному. Ташбаєв не хоче розуміти, що у Андрія є цяця. Андрій собі вибрав цяцю. Ріма Білоцерковська вибрала собі цяцю. У Ріми Білоцерковської пропавша грамота, вибачаюсь, пропавша печатка. Вона впала, закатилася, і Порошенко падла таке ще ногою, там, чи Кучма, чи хто, ногою так раз і так заховав. І пані Ріма бідна лазить по полу, не може ту печатку знайти. А от якщо ми знайдемо цю печатку, це вирішить всі українські проблеми. Ми цією печаткою як шльопнемо
як дамо по аркушу паперу, і усі одразу стануть багатими. Усіх з'явиться майно. Оце слово майно, це вообще капець. Це, ну, весілля в Малиновці, да, і Попандопола. Твоє, твоє, завжди твоє, знову твоє. Я себе не обділив, да? Оце майно. Колективне майно, це... Ну, в Сполучених Штатах Америки люди давно зрозуміли, що колективне майно – це зло, і все перевели в приватне майно. Ну, нас же нельзя, щоб Грицько, ти що, він же стане місцевим олігархом, в нього два трактори буде, ви що? Ні-ні-ні, колективне повинно бути майно. Ну, оце печатка закотилася, і оце печатку цю шукаємо, і ніяк без цієї печатки. Ну, і пояснення є, чому так все погано, бо печатка, ну, поки печатка не буде, не шльопнемо, нічого там не буде. О. Це світ згідно пані Рими Білоцерковської. Світ згідно пана Андрія Матрія, це тому, що ніхто не приходить в Мамбл, де, до речі, є членські внески, треба якісь гроші платити. Я не буду робити ніяких брудних натяків на те, що пан Андрій може бути задіяний з якимись грошами. Я взагалі думаю, що може він від себе відриває, аби підтримувати цей сервіс, там, чи сервер, чи що це таке. І я вважаю, що це він займається маячнею. Чому? Тому що є безкоштовний Фейсбук, який дозволяє побачити не тільки, тобто почути не тільки голос, але побачити обличчя людини в той момент, коли вона це каже. І можна дуже багато по цій як правильно, ви знаєте, як правильно називається, да? Фізіономії, фізіономіка, це російське. Не знаю. Ну, body language по-англійськи, да? Можна багато чого побачити. І, до речі, вирішити для себе, чи це щира людина, чи це не щира. Ну, Ташбаєв, який каже, є Фейсбук, є Інстаграм, є купа-купа можливостей, як можна горизонтально між собою зв'язуватися. Проблема не в тому. Проблема в тому, що балакати нема сенсу, треба знайти алгоритм. І вибрати його, обрати єдиний і всім навколо нього гуртуватися. Ну, Ташбаєв оце пропонує, а Мамбл він не розуміє. І тому Ташбаєв підарас, бо він не хоче чути ініціативи. Тому Ташбаєв не Д'Артаньян, тому що він душить ініціативи. Він не чує нікого, крім себе. Бо мою цяцю, він не хоче з нею гратися, бо от моя цяця, а Ташбаєв її не сприймає. То фігня, що я менше, ніж Ташбаєв. Жив на цьому світі, мов розмовляю менше, кордонів пересік менше, ніж Ташбаєв, бачив набагато менше, ніж Ташбаєв. То не має значення, бо в мене є цяця, і Ташбаєв посмів мою цяцю посміятися з неї. Ташбаєв підарас, він активістів не розуміє, він тиран, він диктатор, він таке падло головате і взагалі Гітлер. Добре, читаємо. І я знаю, як досягти цієї мети. Тільки, да, ключове слово «тільки» – це вже, ну, як правило, ознака фанатизму. Тільки побудувавши відкриту горизонтальну комунікацію. Hello, wake up! Пробудись! Горизонтальні комунікації давним-давно побудовані. Будь-хто, будь-якого активісту, тобі треба з ним побалакати, знайти його швидко, швидко передати інформацію, щоб всі знали, всі можуть швидко тобі передати. Це все вже побудовано, працює, але не вирішує українських проблем. По-іншому не спрацює. Ну, продовження аксіоми, да? Нам доказувати не треба. Ми вже для себе цяцю вибрали, у кого печатка закотилася, у кого пропавша грамота, а у кого Мамбл. Ви, пане Рустам, і тепер починається саме цікаве. Хочете одноосібно управляти процесами і формуйте організацію, яка будується на жорстокій підпорядкованці, підпорядкованості, це не спрацює. А звідки ви знаєте, по-перше, що спрацює? По-друге, а що з вашими горизонтальними цими комунікаціями? Ви що, не можете на Фейсбуці піти і почитати, наскільки ліберальну організацію створює Ташбаєв? Наскільки він каже, не чекайте вказівків, не чекайте наказів, а робіть самі на своїй ділянці, на яку у вас вистачає таланту, щоб мати за це відповідальність. Що з горизонтальними зв'язками, пан Андрій? Розжовано 10 разів, 100 разів сказано, ну ви не чуєте. Ви не чуєте. У вас цяця, яка, до речі, абсолютно дисфункційна, і ви не чуєте. Ні, Ташбаєв таку організацію, це страшило, що ви тут намалювали, цей стромен, да? Пугало огородне. Ташбаєв таке не розбудовує. Це єдине, що вам на думку приходить, але це не означає, що весь світ такий, як вам на думці воно.
Звичайно, якщо ви кожному вашій ієрархії будете платити гроші, тоді все запрацює як в армії. Ні. Це теж неправда. Це, розумієте, пан Андрій, ви в якомусь своєму світі, який ви придумали для себе, і ви починаєте всіх міряти цим своїм рулеточкою цією. Добровольно підкорятися ніхто нікому не буде. Ви просто мало знаєте українців. Вони роблять тільки до тих пір, поки їм це вигідно. Я вам відкрию страшенну таємницю, пан Андрій. Бо я знаю, що вас привчали з дитинства, що ви ексклюзивні. От українці, вони ексклюзивні. От вони не такі, як інші. От українці, воно не так. Це у всіх інших. Ну, українців не так. Ні-ні. Знаєте, от я страшенну тайну відкрив для себе у світі, і я з вами поділюсь. По секрету, нікому не кажіть. Особливо глядачам, які дивляться цей етер. Українці в цьому значенні абсолютно не відрізняються від німців, британців, американців, будь-кого. Вони абсолютно такі ж самі, як всі інші люди на планеті. Не треба придумувати, що всі підуть в рух, аби отримати гроші. Ніхто грошей нікому не дає. Навпаки, гроші беруть членські внески. Не треба придумувати, що треба підкорятися. Ніхто нікого не гнобить і не змушує. Читаємо далі. Добровільно не буде, тому що поки їм вигідно. Якщо, звичайно, вони щиро не вірять в ідею. Та й спиздець, вони в ідею можуть вірити. А може у Ташбаєва на ідеї все побудовано? Секундочку, читаємо далі. Але, на жаль, у вас немає національної ідеї, яка могла б підняти весь український народ. Ага. То люди прийшли, я так зрозумів, за мої карі очі. І це червячків. Я роздаю червячків. Хто там виконує вказівки, я роздаю червячки. Ой. Добре. Я прочитав, можна тепер вирушати. Пан Андрій. Тільки не треба бігти і кричати, який Ташбаєв підарас, як він вас ненавидить люто, і ви його тепер особистий ворог. А головне, не друкувати потім, що якщо мене там десь б'ють, то мій півця, цей неадекват, скотина, і замовник, і виконавець. Він таке падло, цей, він цей, ну це як анонізм якийсь, да? Сам замовив, сам виконав, це що таке? А, ну молодий лейтенант в армії теж дав накази, побіг його виконувати, да, є така алегорія, пам'ятаю, асоціація. О, я вас прошу, не біжіть і не кажіть нікому, що Ташбаєв там вас збирається вбивати. Я вас, до речі, ви мені подобаєтесь, я вас навіть поважаю, хоч вам це може здатися дивним. Мені шкода, що ви свою енергію, свій талант витрачаєте на нішо. Мамбл – це 13-річна стара система. Да, вона обновляється. Ну дивіться, в чому проблема. На Мамблі, щоб мені поспілкуватися, нам усім треба разом зібратися одночасно. І плюс, коли зараз під час етера, дивіться, люди, коли захочуть, тоді пишуть, ну, вставляють свої 5 копійок, да? Давайте так будемо називати. Люди зараз, хто коли захотів, тоді вставив свої 5 копійок. На Мамблі треба, як в черзі за любительською ковбасою, в 1982 році, мені було 12 років, я дуже пам'ятаю добре цей період свого життя, треба в черзі стояти і чекати, поки модератор дасть тобі право слово там, або не заблокує тебе, да? щоб ти щось там сказав. Розумієш? І незручність ще в тому, що нам треба всім збиратися разом. Коли на Фейсбуці, дивіться, хто зараз не хоче дивитися, він каже, мені зараз працювати, дякую, Рустаме, але я потім подивлюся. Все, людина потім прийде, подивиться. Людина потім, через добу навіть, може прийти написати якийсь комент, я його подивлюсь. Я на нього можу відповісти, якщо, ну, питання, скажімо так, мені подобається, да, ну, воно актуальне, я розумію, що багато людей, може, задаються таким питанням. Тоді на такі окремі, скажімо так, дуже вдалі, на мою думку, питання, я відповідаю. Що це таке є? Це є горизонтальні зв'язки. Це є комунікація, сама справжня, горизонтальна. Вона давно розбудована. Вона давно працює. Мамбл – це лише одна з гілочок тупикових, яка вже сохне, відсихає. Ну ви зациклилися на цьому мамболі, і у вас таке відношення, що якщо комусь цей мамбл не подобається, то це вже, ну, цей, не Д'Артаньян, да?
Що ще я хотів сказати? І оце от, якби з приводу цих цяцьок, да? От люди познаходили собі цяцьки і бавляться в них. І мені так цікаво, багато в мене вже було таких випадків, це такий більш, якби, ну, більш поважний, публічний, а багато людей мені писало в приват, наприклад. І приват вони пишуть, вони навіть не розуміють, в ультимативній формі вони заявляють, що є, ну, якщо я не прийму їх точку зору, то я, ну, підраз. Це як, ну, не Д'Артаньян. Мені так цікаво це дивитися. Це несприйняття абсолютно якоїсь іншої думки чи ще чогось. Пан Андрій, ви хочете бавитися мамбулом? Будь ласка, бавтеся їм. Ви вважаєте, що саме це повинно все врятувати, всіх об'єднати? Будь ласка. Будь ласка, я це вам не забороняю. Я просто вам кажу, що вам треба відійти пару, може, кроків назад і подивитися на загальну ситуацію і зрозуміти, що горизонтальні зв'язки без мамбула вже давним-давно побудовані. Вони працюють і досить ефективні. Повторюю, будь-кого мені треба вийти на зв'язок, отак оце робиться. Ну, за добу я знаходжу будь-якого журналіста українського, громадського діяча, треба якогось мусора, там, якогось СБУ, кого завгодно. Кого завгодно за добу можна зв'язатися, обмінятися, я не знаю, думками, або погрозами, або ще чимось, або поздоровленнями, розумієте? Ну, от і все. Ви зараз одноосібно ведете монолог. Де у вас горизонтальна комунікація? Я зараз процитував слова Андрія Матрія. Ось вам горизонтальна комунікація. Чи ви не розумієте, що таке горизонтальна комунікація? Не розумієте? То скажіть, я не розумію. Я думаю, що горизонтальна комунікація – це коли всі збираються ввечері біля свого комп'ютера, в кожного повинні бути наушнички і мікрофончик, і по черзі всі починають на мамбулі щось казати. Тоді це горизонтальна комунікація. А в Фейсбуці під час прямого тера – це не горизонтальна комунікація. Це мені треба через Порошенка або через СБУ з вами комунікувати, правильно? Такі от в мене думки з цього приводу. Думав, матюкатися буду набагато більше, але якось я не знаю, поки приїхав, поки те, поки се. І якось пара зійшов, і матюків майже немає. Но хочу звернути увагу, коли людина каже, тільки це врятує Україну, тільки ця людина може щось вирішити. Не треба цієї категоричності, треба вміти завжди відійти на 2-3 кроки назад і ще раз подивитися на загальну ситуацію. І не треба за когось придумувати, які організації ми розбудовуємо. Не треба свої жахливі сни проєцирувати на чиюсь діяльність. Не треба, якщо ви опеклись на чомусь десь, і я можу все прекрасно зрозуміти, бо багато, тисячі, сотні тисяч проєктів в Україні, вони нічого не дали. Я це прекрасно розумію. Не треба одразу це, якби, вирок виносити будь-якої іншої організації початку, стартапу чи ще чогось. Не треба це робити. І не треба придумувати собі цяцьки і бавитися з ними і всім казати, слухайте, якщо мою цяцьку тобі не подобається, то ти цей, да, нехороше слово зразу починається. Не треба придумувати, як Ташбаєв нікого не чує. Ви собі навіть не уявляєте, скільки пропозицій я вислухав за останній рік або за три. Я завжди всіх чую. Я дуже багато чого можу взяти корисного від людей, які пропонують справді корисні речі. Але таке трапляється дуже рідко. Як правило, люди пропонують щось таке, що вони виносили в своєму свідомості, спираючись на ту базу наукову, просвітницьку, яка в них є. А це дуже бідна база. Дуже бідна база. Це люди дуже обмежені. Ну про що казати, якщо 80% населення України бажає жити заможньо і при цьому вважає, що приватна власність на землю – це зло. Це рівень настільки такого примітивізму, такого невигластва в економічних питаннях, що ну, навіть не знаєш, що казати. І ризикуєш на себе отримати цілий ураган
звинувачувань, ненависті, неповаги і приниження. Тільки за те, що ти називаєш речі своїми іменами. Коли ти кажеш, слухайте, ну поїдьте будь-яку країну розвинутого капіталізму і знайдіть там хоч шматок землі, який якийсь там громаді належить. Ну, може, церкві належить, але це церква, це окремо. Розумієте? І багато інших питань. Пане Андрій, я сподіваюся, ви на мене ображатися не будете. Я вас намагався не принижувати. Може, десь якісь слова і так звана неадекватна поведінка. Но це мій стіль. Прошу не забувати, що я американець, нам закони не писані. Ми цю жувачку жуємо і взагалі нам на всіх наплювати. І все таке. Ну, і справді треба виходити, як каже пан Олег. Бачите, горизонтальний зв'язок пройшов. Пан Олег каже, і я підтверджую, треба позбавлятися наслідків репаного совка. Тільки так! Ні, це, слухайте, це тільки Ленін, тільки партія. Ні, який тільки? Давайте подивимося, що ще треба? А чого ще треба? А люди, у людей подвійні стандарти, може з цього треба починати? При чому тут горизонтальні зв'язки комунікації? Ми всі між собою спілкуємося от так от, вільно. Це вже не проблема комунікації, це проблема етична. Етична. Людей привчили, що подвійні стандарти – це нормально. Що таке подвійні стандарти? Це коли ми дуже незадоволені, наприклад, Порошенко, чи Насіровим, чи ще кимось. Но коли в нас є змога вкрасти або збрехати, ми чомусь це робимо і навіть себе виправдовуємо. А це Порошенко винен, це він довів країну, і я тепер повинен брехати і красти, щоб вижити. Це подвійні стандарти. Оце проблема. Це серйозна проблема. Відсутність етичних норм і шкали цінності справжні. Бо є батьківщина і є її захисники. Вони не ідеальні. Всі шукають якогось ідеала. Ви пам'ятаєте, коли я матюгався і кричав на Касьянова, коли я казав, що якщо б до вас прийшов Лінкольн сьогодні, Авраам Лінкольн, якщо б до вас прийшов, ви б його закидали гнилими помидорами. А Бенджаміна Франкліна ви б сказали, іди нафіг звідси на виглас, бо в тебе тільки 8 класів освіти. Ось що б ви сказали. Розумієте? У всіх є свої вади, у всіх є свої плями. Якого чорта ви витрачаєте 99% своєї енергії, талантів, здібностей на обговорення інших людей? Чи я колись Золотухіну зробив зауваження за його зачіску чи зовнішній вигляд? Но він вважає нормальним сказати мені «спрей там козацького чуба» чи щось таке. Та це не козацький чуб, це мексиканка мені робила зачіску і так її зробила. Це в Мексиці так люди ходять, і в Ірландії, і ще десь. Но ми ж ексклюзивні, це тільки наше. І «спрей» – вказівки радянські, так? «Іди спрей». А то або сиди за кермом і там їдь, да, або ще щось зроби. Чому я собі це не дозволяю? Тому що в мене, ну, не зважаючи на всю мою неадекватність, ну, мені щось заклало це суспільство, деякі кордони, деякі табу, які ти не порушуєш. І якщо людина насміхається над вашим мамболом, зразку 2005 року і каже, це не є та чарівна таблетка, яка вилікує Україну. Це взагалі outdated, old, stupid service. That's not gonna help. То це не означає, що Ташбаєв глухий. Нікого не чує, нікого не сприймає. Ні, це означає, треба давати кредит довіри. Це означає, що Ташбаєв пішов, вивчив, що це таке. І побачив, що це старі лапті якісь. І він не хоче втягати ваші старі лапті, іти в них горе, бо він порве їх за 5 хвилин, потім роздере вкрив свої ноги. І надійде туди, куди йому треба дійти. Там до вершини, або донизу, або куди ще. От і все. Це дуже просто, не треба продумувати. І все робити страшенного Гітлера Ташбаєва, який будує організацію, яка там... Ой-ой-ой-ой-ой. Ташбаєв розбудовує, допомагає українцям розбудувати декілька різних інституцій. От для того, щоб замінити дисфункційний інститут
позиції влади в Україні, я сподіваюся, ви ж не будете сперечатися зі мною, що вони дисфункційні. Ми вже це питання вирішили, чи нам треба вийти на мамбл і ще місяці 2-3 пообговорювати, яка злочинна влада. Я думаю, що всі нормальні люди вже розуміють давним-давно, що ця влада злочинна і нема там чого балакати на ці теми. Так для того, щоб їх поміняти, треба створювати багато інституцій. Одна з них – Українська національна армія або Українська народна армія. Кому як подобається, можна називати. Деспот Ташбаєв навіть наприкрив комусь рота. Як ви маєте право там трошки по-іншому називати? Тільки так, як я сказав. Бачите, який Гітлер? Чому потрібна організація з статутом, з військовою дисципліною? Щоб не було такого, як було в 14-му році, коли кинулись організовуватися. А вже пізно. А ті організовані, ті між собою вже домовилися. І поки ви організовувалися, вас як лохів розвели. Тому Ташбаєв каже, треба організація українства світу. Як діаспори, так і на теренах України. І ви, незважаючи на те, який Гітлер, Ташбаєв і деспот, можете залишатися в свободі, в правому секторі, в руху нових сил, в руху визволення, в чорному комітеті, або мамбл-джамбл, what the hell ever, робіть що хочете. Но коли нам треба перекрити аеропорти, щоб справжні крадуни, які вас пограбували, не втекли, треба піднятися усім, а не збиратися на мамбулі. А не чекати, коли там всі зберуться на мамбулі. Треба швидко мобілізуватися і виконати наказ для того, щоб затримати всіх тих, хто повинен піти за колючий дріт. Що не зрозуміло? Будь-яка ситуація революційна або агресія, ескалація агресії, чи нам не потрібна наша народна організована армія, резерву, справжньої національної гвардії, а не мусорської, що називається зараз там. Я думаю, що потрібна. Причому тут Ташбаєв своїм якимсь деспотизмом і ніхто тобі підчинятися? Та не треба мені підчинятися, ви що? Прикалуєтесь чи що? Я лише розбудовую те, що я побачив за роки свого навчання в інших землях, в інших країнах, в інших націях. І у вас всю чужому досвіду пролята кров вже є людей, які за це віддали своє життя. І вони добилися результату. А ви кров проляли і ще не добилися. Тому я нічого не бачу поганого в тому, щоб в когось позичити досвіду. І його дають нам безкоштовно. І членські внески платити не треба. Розумієте? Нащо ви придумуєте, який деспот Ташбаєв? Група цих плакальщиків, цей П'єро пропала в Мальвіна моя, чи що це з Франції. Може Франція так, я не знаю, може там, ну, вони всі такі емоційні становляться люди. Плаче, проблеми в організації, якісь проблеми в організації. Та ніяких проблем в організації. Тебе залишили на одиниці на 2 тижні, і ти собі раду не зміг дати. От і вся проблема. Це не проблема організації, це твоя власна проблема. Чому такої проблеми нема з командиром 2-го легіону? З командиром 3-го, 5-го, 4-го. З першим зараз знову щось будемо вирішувати. Ну нема таких проблем. Ніхто мені соплями мундір, так сказати, не пачкає, не витирає соплі об мене. Що я не так роблю? Я не розумію. Що ще я повинен, як я повинен, я не знаю, вам це пояснити, розжувати. А що ще треба робити? А, треба налагоджувати зв'язки, да? Треба об'єднуватися. Зачекайте, давайте поговоримо про об'єднання, да? Цікавий топік. Коли мені пропонують об'єднатися з людиною, яка є громадським активістом, патріотом, там, і всі визнають, і він себе таким вважає, і ця людина каже, давайте вимагати, давайте тиснути, давайте змушувати цю владу щось робити, і це 5 років. Ну добре, 4 роки після того, як мене в ліс повезли, коли я намагався вимагати щось, так? Да? Мені тоді вже стало все зрозуміло. О. То в мене виникає питання, а чи все з цією людиною в розумовому, якби, сенсі нормально?
Якщо людина 5 років його трахають раком без вазелину, а він ще хоче, не міняючи пози, бо щоб встати, треба поміняти позу. А за те, що ти встав, тебе можуть, блядь, вбити або в буцегарню закинути, як це з багатьма іншими сталося. Ну ти будеш стояти, вже тебе трахнути не можна. А він хоче, продовжуючи стояти раком, повернутися до того гвалтівника, який позаду нього, і щось в нього вимагати. То в мене питання, чи там все нормально з розумовим розвитком цієї людини. І мені пропонують, наприклад, з такою людиною об'єднати свої зусилля. Та там спочатку треба сестричку і лікаря. Спочатку. Реабілітацію, щоб потім пройшов. Зрозумів, на якому етапі, в які строки закінчується волонтерство на війні. Є окремі акції волонтерства або допомоги воякам. Ну не волонтерять по 5 років, це вже не волонтерство, це вже шахрайство. Це вже люди, ну, живуть за чужий кошт, це неправильно. І багато інших, якби, аксіом елементарних цій людині треба спочатку для себе зрозуміти, вивчити, ну, не знаю, почути. Потім ми можемо об'єднуватися. Чого мені об'єднуватися з людиною, в розумових здібності котрої я маю великі сумніви? Якщо я з нею об'єднаюся, і ми кудись підемо, ну, як то кажуть, в розвідку, да? В нього не вистачить ума прикрити мою спину. Його розведуть як лоха. Він буде стояти і вимагати у ворогів, які ззади до мене підходять, щоб вони там щось там мене ножем в спину не штрикнули. Начебто вони його будуть чути. Чи там якийсь вони хоч колись привід дали для того, щоб думати, що вони можуть там за розум взятися, чи чесними стати, чи ще щось. Розумієте? І я з цією маячнею повинен об'єднуватися? Excuse the fuck out of me. Ні, я не буду з цим об'єднуватися. Нехай ця людина спочатку піде, розум свій приведе в порядок, і тоді, будь ласка, побратим, я не знаю, товариш, співвітчизник, ми будемо боротися разом. Но з дурнем я боротися разом не буду. Бо краще з розумним, ну, згубити, ніж з дурнем знайти. То які об'єднання? Про що ви кажете? Спочатку треба визначитися з головною національною ідеєю. Що Ташбаєв пропонує? Олігархат прибрати як явище. Зробивши, як це не парадоксально, бо це розум треба трошки мати, щоб це розуміти. Зробити умови, щоб у нас було не 5 мільярдерів в Україні. Не 5 мільярдерів, а 350 по нашим підрахункам. 350 мільярдерів. Декілька тисяч мультимільйонерів повинно бути в Україні. І олігархат як явище, тобто люди, які за гроші замовляють політику і закони, повинна припинитися. От що пропонує Ташбаєв. Ташбаєв пропонує, щоб кожен законослухняний громадянин України був не тільки державою захищений, але щоб він сам себе міг захищати. І за це йому нічого щоб не було. Ташбаєв пропонує, щоб держава практично ніколи не втручалася в життя своїх громадян, щоб вона була модератором і щоб вона захищала їх так, як мене захищають, коли я заїжджаю на шахту, на територію. Хай я дурний заробітчанин. Добре, я там з Таджикистана приїхав в Україну щось заробити, і я не розумію, що таке безпека. Але в сучасній Україні, яку я бачу своїми очами, і мої однодумці, цього таджика ми вдягнемо в каску, в жилет, окуляри він тягне, і бути катерпілер він тягне. Бо так нам дешевше буде, і краще, і більш вигідніше нашій українській нації. А він навчиться? Добре, не навчиться, ну, поїде свій Таджикистан, та тим залишиться. Ось що Ташбаєв пропонує. І ви кажете, хтось у вас ще помало це повертається казати, що Ташбаєва нема ніякої національної ідеї, яка підніме народ. Та що ви кажете? Ташбаєв каже, що народження нації і справжнього націоналізму, справжніх послідовників Бандери, Ребета, Донцова, починається з перших 5 повішених
вбивць Майдану, щоб неповадно було, щоб на майбутнє знали, знайдемо через 5 років, повісимо. Народ не чіпай. Все? Що тут не так? Це неправильно, що Стежбаю пропонує? Це він Гітлер? Ну тоді вибачте мене, тоді. Ну треба там, ну я не знаю, на реабілітацію, в лікарню. Незважаючи на мою неадекватну поведінку, да, і слова, і інтонації, якими я кажу, ну я відчуваю себе дуже здоровою людиною, коли я оточений такими, ну, шизофрениками або ідіотами, або я не знаю, як це назвати. Пропонуйте щось дієве. Відійдіть від ваших цукерок, цяцяк і всього цього пластилинових цих іграшок. Вони не працюють. Роки доказали, що вони не працюють. Людям, які приходять в організацію, написано в статуті, ви повинні усвідомити, що у вас починається нове, зовсім інше життя. Що ті цінності, які ви вважали цінностями, половину з них треба буде позбавитися. Бо не можна брехати дитині, щоб вона вирісла людиною. Якщо ви будете брехати дитині, ви в кращому випадку виростете раба чергового. Половина чого вас привчили є повною маячнею, ірраціоналізмом, псевдологікою. Ви самі себе, вас так привчили, що багато з вас самі себе в тупік заведуть. Людина мені дзвонить, каже, ви мене заблокували за правду. За яку правду? Ну, я вважаю торнадо бандитами кримінальними. Я кажу, зачекайте. Якщо ви начитали... А де, звідки ви взяли цю інформацію? З ким з торнадовців ви спілкувалися? Ну, я читала посилання, я читала те, я читала новини. Я кажу, тобто, я вас забанив за правду, як ви кажете. А я за правду не баню, шановна. Я баню за брехню. А воно, а як це я брехала? А кажу, а коли ви начиталися брехливих джерел і понесли цю думку, ідею далі, ви самі стали співучасником, ви самі стали брехуном. От за цю брехню я вас і забанив. Елементарна логіка. Людина не може, доросла людина не може зрозуміти. Півгодини треба розмовляти, щоб там я відчув, що щось там сумніви якісь почали у людини якби проявлятися. У вас звичка обговорювати те, що ви не маєте морального права обговорювати у багатьох. Яке ти маєш право обговорювати Ташбаєва, якщо ти зібрав мамбу і на ньому скільки там 110 користувачів, і ви лялякаєте там вже роками і нічого від цього не міняється. А Ташбаєв, наприклад, зібрав конгрес. І цей конгрес дав могутній поштовх. Цей конгрес дав людям ідею, яку вони, до речі, розглядають як національну. Яке моральне право ти маєш щось казати? Який я поганий, чи мої якості людські, чи ще що? Я не є суперменом, я звичайна людина. І я вчуся, що ми, звичайні люди, можемо все поміняти. Нам не треба для цього якийсь супер-пупер телевізійний, весь цією пудрою примащений якийсь так званий діяч. Це не є діячі. Ці срані діячі приїжджають в Вашингтон, грибуть повну жменю авторучок і сують собі в кишеню. Вони не діячі, вони когути. Ви кажете, Ташбаєв принижує гідність, так до українців каже. Та ви самі себе принижуєте, коли ви таких людей називаєте президентами, міністрами, діячами, експертами. Ви самі себе принижуєте цим. Що ж це тоді у вас за рівень, якщо такі одоробла й кугути у вас можуть якусь посаду займати? Сухим з води виходити, нічого йому за це не буде. То який у вас тоді рівень? Це Ташбаєв вас принизив? Чи ви самі себе довели до повного безглуздя? І все, що Ташбаєв вам каже, та прокиньтеся, та давайте щось робити. Ось мене методологія навчила Америка. Ось я вивчав дуже багато різних історій. Моссад. Ізраїль, Ататюрка, Турція, ось Америка, ось конкретно, що я пропоную. Давайте об'єднаємо цей досвід. Не треба нічого вигадувати. Досить кулібінщини, досить мамболов, досить печаток якийсь там
загублених. Нічого ви цими тергромадами, цим майном тергромаді ви побудуєте неокомунізм. Це буде різновид комунізму, просто виглядати буде по-іншому. І знову талановиті працездатні люди будуть страждати, а трутні будуть за їх кошт нормально себе відчувати. Нащо ви одразу закладуєте цей фундамент? Навіщо? Беремо те, що працює, вдягаємо, дають на халяву цю одежу, а потім наші майстрині зроблять на цій одежі вишивалку. Такі от в мене думки з приводу людей, які зациклюються на якісь ідеї і більш нічого не хочуть бачити. При цьому проблема не в тому, що вони зациклилися, створили якусь секту або групу комп'ютерних гравців, да, які грають там Counter-Strike чи щось. Ні, проблема в тому, що вони починають називати інших людей якимись неправильними, якимись там намагаються їх принизити чи ще щось. Замість того, щоб відійти на 2-3 кроки назад і подивитися, слухай, цей голосовий сервер, 13 років йому, він даун, його вже забили багато більш ефективні продукти. Та який чорт його тягнути, цю коняку стару, яка вже ось здохне. Воно є інші засоби. Давайте сфокусуємося на чомусь іншому. Чи є у нас горизонтальні зв'язки? Давайте це вивчимо, давайте. Зробимо дослідження. Чи є горизонтальні зв'язки? Так, Ташбаєв каже, що вони є. Давайте. Ти після роботи, коли вже всі розійшлися, я все одно можу щось написати, мені на це відповідь. Це є? Є. То існують горизонтальні зв'язки? Існують. Так що у нас відбувається? Від цього щось краще стало? Ні. Інформація розноситься швидше. Так, і люди між собою спілкуються швидше. Так. Но ситуація не міняється. Чому вона не міняється? Тому що люди займаються чимось не тим. Чому? Тому що люди використовують горизонтальні зв'язки не для опрацювання алгоритму або виведення готового алгоритму навіть на більш високий рівень, а для того, щоб обсудити інших людей. Для того, щоб відчути себе краще за інших. Для того, щоб всім показати, який я розумний. То проблема не в горизонтальних зв'язках або їх так званої відсутності. Вони присутні, вони є. Проблема в тому, що ми використовуємо горизонтальні зв'язки для того, щоб когось облити лайном. Дякую за увагу.